Дякуємо вам. Ми вже частково про це поговорили. Мусимо повторитися. Можна, пані Марія, будь ласка, ну, вам слово. Я дуже дякую вам за запитання. Насправді, давайте конкретно по вашому питанню. Стосовно встановлення газового лічильника, пишіть заяву до газової контора, яка постачає газ, це «Київгаз», її там підрозділ в районі. Ні, і вони повинні вам встановити лічильника безкоштовно. Дуже слушне зауваження, хто, як і коли встановлює ці безкоштовні лічильники, це велика таємниця. На сьогоднішній день ніхто не може перевірити, ані регулятор, ані міністерство куруюче не зможе перевірити, яким чином це відбувається. І в всіх законодавчих актах по інвестиційним програмам, а саме через них встановлюються ці лічильники, це не передумовлено. Тому дуже слушно задавайте таке запитання. Я вже сказала стосовно того, що якщо існуючий механізм залишиться, то тоді ми ще будемо 23 роки з вами чекати, поки всі нарешті споживачі України отримують газові лічильники. Стосовно опалення, проблема ще більша, ніж з газом. Тому що якщо в газі не вистачає виключно лічильників, треба просто зробити окремо державну програму і через неї встановити ці лічильники і забути це питання, то в опаленні проблема в вертикальній розводці. Це треба розробляти окрему програму, де буде встановлюватися прибудинковий лічильник. У кожній оселі буде свій розподілювач, де ви будете бачити кількість спожитого тепла і його температуру. Це такий був досвід наш Польщі, наприклад, їм можна було б скористатися, але, на жаль, на сьогодні всі ці розмови стоять у законодавців тільки на рівні розмов. Дієвих шляхів, які б цю ситуацію змінили, ми не бачимо. Ми, як експерти, пропонуємо державі, якщо ви хочете дійсні реформи, якщо ви хочете реально скоротити споживання газу і населенням, і через опалення, будь ласка, зробіть державну програму. Не через всякі такі непрозорі там всякі механізми, які сьогодні з'являються в законопроектах, а просту, зрозумілу державну програму. Ну, ось кошти, ось лічильники, ось споживачі, все. Купили, встановили. Тепер стосовно вартості. Газовий лічильник в місті Києві буде вам коштувати 4-4,5 тисяч гривень. На жаль, це ціна монополіста. Сам лічильник, якщо ви подивитесь, а чому така ціна, то побачите, що сам лічильник коштує до 1000 гривень. А 3 тисячі – це ми платимо монополісту. Ну, хай ще встановлення, там якісь кошти, проекти встановлені, хай ще 1000. Тобто реальна ціна повинна була б бути 2 тисячі, що найбільше, а то і найменше. Стосовно лічильників на опалення, я думаю, що ви вже захоплюєтеся їхньою ціною, ви побачили, вона мене також вразила, коли я самостійно дивилася, скільки це коштує. Це сьогодні не підйомно, ні для якої родини в нашій країні, на жаль. От ми зараз констатуємо цілий ефір, ну, проблеми, які всі ми знаємо, і ну, ви ще додали інформації з цього приводу. А що ми можемо порадити людям? От давайте все ж таки поговоримо про альтернативні, ну так, хоча б трошки. Давайте. Так? От що можна встановити в оселі? Там якісь сонячні батареї, скільки вони коштують? От, ну, підігрів, мабуть, води і виробництво електроенергії, це сонячні батареї, сонячні колектори. Але якщо з підігрівом води, воно ще більш-менш зрозуміло, це не дешеве задоволення, тобто споживач хай навіть на себе, на свою оселю так розуміє, що це буде старт від 50 тисяч гривень. Якщо ми хочемо мати сонячні колектори, ну, там в залежності від того, яка родина, скільки води споживає, скільки треба на опалення підігрівати воду. Стосовно електроенергії, це взагалі сьогодні, знаєте, ключі дали, замків нема. Да, емпірично ми можемо встановити сонячні батареї, це не забороняється. Але питання, в якийсь час сонця багато, в якийсь його мало. Десь ми споживаємо багато електроенергії, тобто все використовуємо, а десь у нас буде її залишок. В європейських країнах є механізм, коли ти зайву електроенергію можеш продавати в систему.
Ну, і це нормально. У нас такого немає механізму для багатоповерхівок. Тобто для приватних будинків ця ситуація є, а для багатоповерхівок немає. А в нас масовий споживач живе багато в поверхівках. Є ситуація з тепловими насосами. Також дуже цікаво, дуже цікавий такий пристрій. Треба було б інформувати населення, тобто ми вже говоримо про задачу, роль держави, місцевої влади, яка би в об'єднанні з усіма, хто займається відновлювальною енергетикою, людям розповідала на окремих територіях, що вони радять, що буде, який найбільш прилад буде найенергоефективнішим, і що можна було б застосувати, бо в багатоповерхівках є можливість застосовувати теплові насоси, але це треба зібрати всіх наших сусідів. Ну, ми знаємо, що це завжди непросто. У нас є дзвіночок, після чого ми продовжимо. Алло, слухаємо вас. Добрый день, Владимир, Киев. У меня два вопроса. Первый вопрос. Солнечные батареи. Куда мне их подвесить? На крышу дома. Говорят, что крыша – это собственность тех, кто живет в этом доме. Жильцы рядом скажут, нет, это наша собственность, что ты там берешь свои батареи, которые свои солнечные эти панели, чтобы занять мне площадь для одной квартиры. Я имею опыт с Латвией. Мне нужно минимум 150 квадратных метров площади на крыше. У меня человек живет в Латвии, я с ним общаюсь. И второй вопрос. На квартирные дома. Почему Бабак, госпожа, которая придумала весь этот, все это мероприятие, ограничила нас, киевлян, только ОСББ, либо только управляющие компании? А не возникла у вас мысль, госпожа Бабак, представляет интересы этих будущих управляющих компаний. Почему не ЖБК? А может, мы что-то даже жильцы сами придумаем? Вам-то государству какая разница? Оно уже все от нас. Зрозуміло. Дякуємо вам за дзвіночок. Будь ласка, хто бажає прокоментувати? Давайте, мабуть, я прокоментую. Сонячні батареї. Стосовно сонячних батарей, ну, така практична порада. Будь ласка. Підійдіть до своїх сусідів і скажіть, що ви зайву електроенергію будете продавати їм на 30% дешевше. Я думаю, вам будуть пропонувати безкоштовно всі площі на даху. Вони будуть ваші. Стосовно закону, який про ЖКХ, трошки не так. Дуже дякую, що ви запам'ятали, хто автор цього законопроекту. Вона не одна, пані Бабак. Ну, хочу звернути вашу увагу, що в цьому законопроекті на зворот не обмеження ваших прав, а можливість вибору. Тобто або через створення ОСББ, або без створення ОСББ, де ви собі самостійно вибираєте управителя. І цей управитель, не управляюча компанія, а управитель. І цей управитель, який потім для всіх вас в цьому будинку буде працювати по тим правилам, які ви йому напишете. Тобто, з ким заключати договір, на яких умовах, і наскільки це буде корисно. Будь ласка, якщо ви хочете працювати з ЖЕКом, ви можете своєму управителю просто поставити таку задачу, що він пішов і заключив договір на послуги комунальні з ЖЕКом, що вас все влаштовує, і ви нічого не хочете змінювати. Це просто буде відповідальна особа, з якою ви зможете спитати. Не бігти до начальника ЖЕКу, не сваритися з головним інженером, у вас буде одна єдина людина, яка буде знати все про ваш будинок. І про ваші мережі, і про ваші проблеми. І ви будете її знати особисто, і вона вас кожного буде знати особисто. Пані Оксано, до вас хочу перейти. От ваша асоціація з енергоефективності та енергозбереження одним зі своїх завдань називає конкретно реалізацію конкретних проєктів з енергозбереження і ефективності у господарствах. От назвіть конкретні проєкти. Що втілено в життя, де що встановлено, скільки зекономили люди, будь ласка. Ну, ми взагалі допомагаємо нашим компаніям-членам дійсно впроваджувати такі проекти. Ми сьогодні дуже багато говоримо про, скажімо так, те житло, будівлі, які вже збудовані, яким вже там кількість років. А насправді ще такої от взагалі чомусь не проводиться активно в Україні політика щодо будівництва пасивних будинків. Є такий стандарт, вже він діє в Європі. Це тоді, коли будинок споживає нуль, практично нуль енергії. Тобто він
побудований таким чином за рахунок і повернення вікон на правильну сторону, да, тобто на південь, на схід, і те, як використовується, наприклад, кондиціювання з підігрівом, і те, як взагалі зроблення, з чого зроблено утеплення стін, яким чином воно зроблено, скільки туди закладено, там, наприклад, не 15 сантиметрів, а вдвічі більше. І такі будинки, вони вже досить поширені в Європі, тобто практично жителі, коли туди заселяються, і вони вже практично ні за що не платять, а дуже часто навіть ще й отримують кошти, тому що дійсно на кришах таких будівель стоять сонячні батареї, сонячні панелі, чи які через енергетичні кооперативи жильці, люди, які знаходяться в цьому будинку, віддають мережу і ще й отримують за це кошти. Так, але скільки коштує побудувати такі будинки? Ви знаєте, часто навіть дешевше. І якщо ми говоримо про Україну, то, наприклад, в Україні, зокрема, є французька компанія «Аркмуель», яка наразі, ми допомагаємо наразі якраз таки впровадити такий пасивний автономний будинок. Значить, автономний, тобто він взагалі з мережі буде зовсім нічого не брати. Ні електроенергії, ні води, ні тепла, абсолютно нічого. Будинок буде автономний, неважливо, де він буде знаходитись, тому що його не потрібно нікуди підключати, брати дозволи і так далі, і так далі. І наразі ми цій французькій компанії «Аркмоє» допомагаємо впроваджувати такий проєкт. Оце якраз от зараз. Зрозуміло. Пані Марія, у нас залишається небагато до кінця. От до вас запитання останнє. Які зараз є пільгові кредити, взагалі кредити для населення, от, щоб встановити якісь енергозберігаючі технології, прилади у себе в будинку? Будь ласка. Державне агентство з енергозбереження, енергоефективності пропонує програму. Це залучення кредитних коштів, де 20, якщо в разі ви хочете замінити своє газове обладнання, тоді вам буде, держава компенсує 20% тіла кредиту, і місцева влада, якщо вона приєдналася до цієї програми, то вона компенсує якусь певну частину відсотків по кредиту. На сьогоднішній день відсоток по кредиту десь 20-25%, і компенсація місцева влада дає, ну, близько 20%, 15-20%. 30-40% – це компенсація тіла кредита на заходи з термомодернізації. І споживачі, які, на жаль, сьогодні користуються субсидіями, також мають можливість долучитись до цієї програми і отримати компенсацію в 70%. На цьому буду вам дякувати. Час ефіру вичерпано. У нас в гостях була Марія Яковлева, член колегії Держагентства з енергозбереження та енергоефективності, і Оксана Ремінська, президент Асоціації з енергоефективності та енергозбереження. Ми говорили про заходи з енергозбереження в Україні. На цьому ми не завершуємо. Залишайтесь із нами. За кілька хвилин обговоримо ситуацію із безпекою на дорогах Києва. Не пропустіть.